Роботи тривають в цьому кварталі вже кілька днів. В першу чергу видаляють аварійні тополі, берести та в'язи, адже окрім сухого гілля, вони є джерелом алергійного пуху. В цьому кварталі зносу або обрізуванню підлягають близько 20 дерев. Во-первых, все покрито белым этим пухом. Аллергия, нос чешется, кашляем, чихаем все. То есть мы сейчас очень довольны, что наконец-то нас услышали. Полные квартиры пуха – это тоже дискомфорт. Но главное – здоровье людей. И правильно, что председатель подключился и все это сделан. Мы очень благодарны. Після отримання необхідних документів на видалення дерев роботи розпочали в лічені дні, каже голова ОСББ. Десь тиждень. При наявності всіх необхідних документів питання щодо видалення алергенів до того ж аварійних дерев було вирішено з районною адміністрацією. Я можу сказати, що ця районна адміністрація саме в особі керівника не боїться брати на себе відповідальність. Це так є. У сусідньому ОСББ замість старих видалених дерев вже висадили нові ялинки, туї та липи. Більшість надали меценати, інші придбали за власний кошт. В цьому кварталі найбільша кількість нових дерев у районі. За одне видалене дерево ми висаджуємо три нових, будемо так казати. Люди бачать, як справління із лісхозбів, як і партія зелених, я сказав, нам видають, і можжевельники, і... Так, хвойні насадження. Багато ми купити не можемо, бо ми якби ОСББ така неприбуткова організація, на ці гроші ми плануємо більше зробити якби ремонт в будинку, але якщо залишається, то десь якесь деревце там маленьке, невеличке можемо прикупити. Роботи з видалення дерев виконуються за побажаннями мешканців, але і з урахуванням кількості насаджень. Насамперед виїжджають на локації, де аварійних рослин багато. Зараз працюємо в цьому кварталі, намагаємось виконувати всі роботи комплексно. Наразі, ви знаєте, є досить велика проблема з паливними матеріалами і досить важко вибудувати логістику. Тому ми якраз і притримуємось нашого принципу, який ми того року започаткували. Це робота згідно карти району, згідно кварталів, згідно наших секторів, для того, щоб повністю виконати роботи гарно в одному місці і не їздити по одному дереву по всьому району. Наразі у районі потребують санації близько 4 тисяч аварійних дерев. Цього року, згідно з бюджетними асигнуваннями, планують видалити або обрізати 600. Найближчим часом такі роботи буде виконано за кількома адресами – на вулицях Седова, Незалежної України та Перемоги. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.